У приміщенні колишньої школи в Наркевичах, котре 5 років стояло пусткою, запрацювала комунальна пекарня. 350 тисяч гривень гранту Європейського Союзу та стільки ж з місцевого бюджету громада використала на закупівлю обладнання. Кошти на ремонт приміщення виділив державний бюджет. Державні кошти, які були виділені на розвиток інфраструктури, 250 тисяч на ремонт цього приміщення. Ми його зробили, і от самі бачите, що вже от сьогодні у нас проходить гарна випічка нашого хліба. Ми плануємо хліб в першу чергу подавати на наші дитячі садочки і на школи. Також на наші торгові точки. На перспективу, якщо в нас буде користуватися попитом, будемо подавати на всі ближайші села. І, я думаю, і обласний центр теж відкриємо свій ларьок. Нині у пекарні працюють 5 людей. Щодня тут вироблятимуть до 6 сотень буханців хліба і булочок. Громада буде отримувати свій хліб, свіжий, гарячий, щоденно. Трошки нижча собівартість буде, бо вже на транспортні такі далекі затрати, що не треба возити з Хмельницька чи з Волочиська хліб. Створена у серпні 2015-го, нині Наркевицька громада об'єднує 16 сіл, в яких мешкають майже 7 тисяч людей. Жителька Юхимовець Любов Кисіль каже, купуватиме хліб, як тільки він з'явиться у продажу. Привозний хліб. Привозний. Хмельницький, до речі, хлібопекарня дуже хороша і хліб смачний хмельницький. Побачимо, який буде тут. Гарна подія для нашого села, тому що от пустує таке велике здання цієї школи. Воно розвалюється. І якби ще щось відкривали. Буханець хліба з комунальної пекарні мешканцям громади продаватимуть за 8 гривень. В області ж ціна в середньому на 2 гривні вища. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.